Строк тримання під вартою продовжити. Таке рішення ухвалив сьогодні Зарічний районний суд обвинуваченому в справі про вибух у нічному клубі «Луна». Прошу суд продовжити строк тримання під вартою Васильцю Сергія Вікторовича на 60 діб. Ми просимо суд застосувати більш м'який запобіжний захід, а саме цілодобовий там домашній арест з застосуванням електронних засобів зв'язку. Саме такий запобіжний захід забезпечує виконання моїм підзахисним всіх процесуальних обов'язків, які покладені на нього, з врахуванням того, що він має постійне місце проживання, позитивно характеризується, раніше ніколи не притягли кримінальний відповідальність. Задоволення клопотання сторони захисту відмовити продовжити строк тримання під вартою Васильця Сергія Вікторовича. Нагадаю, вибух у нічному клубі «Луна» стався 9-10 червня минулого року близько 6 ранку. За версією слідства, того дня чоловік у балаклаві увійшов у хол клубу, зірвав чеку та кинув у людей гранату. Після цього він намагався втекти, однак був затриманий працівниками поліції. Під час вибуху у нічному клубі травмувалися 8 людей, 7 з них госпіталізували. Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Наступне засідання суду відбудеться 15 листопада. Тоді допитуватимуть обвинуваченого.